Михайло Смик. 60-ту річницю Голодомору. Доповідь виголошена 12 вересня 1993 року на Жалобній академії в Детройті. Довгий і тяжкий шлях зазнала правда про Голодомор 1932-33 років в Україні. Як і на нашій батьківщині, так і на чужині були та й зараз є сили, які роблять все від них залежне, включно з убивствами, аби правда про найбільший московський злочин ХХ століття не була розголошена. Та нарешті, після десятиліть безумства 1991 року, у підмурівок всенародного пам'ятника трагічної історії України лягла гірка народна книга-меморіал «Голод 33», в якій письменник Володимир Маняк, народжений 1934 року, і його дружина-журналістка Лідія Коваленко помістили 1000 свідчень очевидців про Голодомор 1933 року. За це він і його дружина поплатилися власним життям. Володимир Маняк загинув в автомобільному нещасному випадку, а через декілька місяців загинула від серцевого удару і цілком здорова його дружина Лідія. Хто спричинив нещасний випадок? Чому загинула його дружина? Мабуть, ніхто в Києві офіційно і не намагався дізнатися. Та для нас це не є таємницею. За смертю цих людей стоять ті, хто вбив Петлюру, Коновальця, Бандеру, Ребета, Шухевича, інших патріотів України. Не бракувало й тих, хто подавав правдиву картину Голодомору і серед чужинецьких журналістів. Одним із таких був американський журналіст Вільям Чемберлен. Весною 1933 року йому вдалося, незважаючи на заборону, оглянути деякі села між Києвом і Білою Церквою. По дорозі до одного з сіл йому кинувся у вічі придорожній хрест. Ікони Спасителя на хресті вже не було, а лишився тільки терновий вінець. І ось цей похилений хрест із терновим вінцем Чемберлен назвав символом України 1933 року. Ніякого перебільшення в цьому не було і нема. Хіба що варто внести певне уточнення. Цей терновий вінець є символом України, відколи гірка історична доля зв'язала її з Московщиною, для якої Україна весь час була об'єктом колоніального визиску, а її населення – об'єктом винародовлення, зокрема й фізичного знищення. Найбільший тягар визиску впав на плечі України тоді, коли російський імперіалізм прибрав форму більшовизму. Сама війна більшовицької Росії проти Української Народної Республіки 1918-20 років була передусім нічим іншим, як війною більшовиків за хліб і природні багатства України. Верховний командувач російської Червоної армії часів російсько-української війни Троцький у своїй інструкції російським комуністам в Україні в 1919 році писав: «Так чи інакше, а нам необхідно повернути Україну Росії». З огляду на необхідність для совєтського уряду вивозити хліб з України, слід пам'ятати, що для досягнення мети всі засоби добрі. А сам Ленін вже після окупації України писав: «Тепер, коли ми завоювали Україну, наша сила кріпне. Джерела хліба і продовольства тепер у нас є. Ми повинні щонайменше 3000 робітників-залізничників, а також частину селян з Росії кинути в Україну». І далі він писав: «В Україні є величезні запаси хліба, але його тяжко зразу взяти, там діє партизанка. Ми послали в Україну наші кращі сили для здобуття продовольства, але всього одразу взяти не можна. Зойк лунає від наших товаришів в Україні. Нема кому будувати совєтську владу в Україні». З цих слів ми бачимо не тільки колоніально-грабіжницький характер війни російських більшовиків проти України, але й те, що український хліб здобувався в Україні пролитою кров'ю. Прислані з Москви кращі сили воювали за хліб і продовольство з українським народом. Ця довга і жорстока війна закінчилася першою голодовою катастрофою 1921 року, в якій Москва показала своє жорстоке обличчя. Причини голоду 1921 року, як і коріння самої революції 17-го року, лежать в економічній і соціальній історії країни. До приходу до влади більшовиків голод в Росії бував, але був він спричинений стихійними нещастями, посухами, недородами, повенями тощо. Голод же 1921 року був спричинений не тільки посухою, але й наслідками чотирирічної світової війни. Не слід забувати, що в 1914 році Росія покликала на фронт 17 мільйонів чоловік, із ними 2 мільйони коней, які були важливим чинником у сільському господарстві. Зменшилася площа посівів і разом з тим і врожайність.
так в 1913 році було засіяно 81,2 мільйони десятин. Врожайність у 1913 році становила 4,8 мільйонів пудів, а в 1920-му – 1,74 мільйонів пудів. Щоб утриматись при владі і заготувати запаси збіжжя, совєтська влада запровадила так званий воєнний комунізм, який був економічною політикою влади в роки так званої громадянської війни. Совєтська влада поставила під свій контроль промисловість, запровадила монополію торговлі хлібом і встановила продрозверстку, щоб вилучати продовольство у селян і нагромаджувати необхідні запаси. На кожний населений пункт накладали податок продовольством, збіжжям, гроші тоді не мали жодної вартості. По селах і містах діяли тоді загони Червоної армії, яку, крім того, що вона збирала продподаток, треба було й годувати. Окупувавши наприкінці 1919 року і на початку 1920 року Україну, більшовики застали там величезні запаси збіжжя – 1 мільярд 960 мільйонів пудів, а також понад 2 мільярди пудів кукурудзи, соняшника, конопель, льону, буряків і усякої городини. Лише цукру було тоді в Україні понад 200 мільйонів пудів. На все це накинулися висланці Москви. У селах, де не було змоги виконати продрозверстку, розстрілювали закладників. Реквізиціями більшовики не тільки руйнували економічно українське населення, але й відбирали в нього змогу далі боротися за самостійність вітчизни. Крім того, цими ж реквізиціями і непосильним продподатком Москва відібрала в Україні можливість своїми запасами збіжжя рятувати від голоду свій народ. В 1921 році врожайність збіжжя і виріб харчових продуктів у Росії дорівнював лише половині того, що країна мала в 1913 році. А як до цього додати посуху в Поволжі, то трагічний стан більшовицької Росії стане очевидним. Але про це більшовики не інформували світову громадськість. Та поступово правда обминула більшовицьку цензуру і вийшла на захід. Цілий ряд європейських і американських організацій розпочав допомогу голодуючим. Та найбільшу допомогову акцію провела ARA – American Relief Administration, керівником якої був пізніший американський президент Герберт Гувер. Згідно з домовленням, в містах і селах, де був голод, ARA відкрила кухні і видавала гарячу їжу голодуючим. На початку допомогової діяльності ARA в Росії в колах цієї організації було переконання, що Україна не потребує допомоги, бо в губерніях Київській, Волинській, Чернігівській, Полтавській і на Поділлі був добрий врожай і були великі запаси збіжжя. Та все ж два представники ARA, Гарчісон і Гольдер, прибули 30 листопада 1921 року в Харків і намагалися зустрітися із представниками влади. В той час голови Рад народних комісарів України румуна Християна Раковського в Харкові не було. І гості зустрілися з комісаром внутрішніх справ Миколою Скрипником, який заявив прибульцям, що вони не мають юридичного права вести будь-які переговори з українським урядом. ARA має договір з Росією. Україна є самостійна держава. Таким чином, лише після заключення договору з Україною можна буде домовитися про допомогову акцію ARA в Україні. А допомога ця потрібна, особливо в причорноморських землях, на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, де була велика посуха. Цей договір про допомогову діяльність ARA в Україні Раковський підписав пізніше в Москві. Договір набрав чинності 10 січня 1922 року. Та біда в тому, що Раковський погодився з бажанням Москви прикріпити російські губернії, де був голод, до українських губерній, де були запаси збіжжя. Так Самару, Саратов, Уральськ і Царицин, пізніше Сталінград, прикріпили до України. До цих губерній і Татарської автономної республіки в період весни 1921 року до серпня 1922 року Україна відправила 1127 вагонів збіжжя. Надсилали збіжжя з України за сотні миль в Росію, тоді, коли під боком в рідних Одесі і Миколаєві лютував голод. Ще більш дивним чи жахливим було те, що Одеська губернія, де врожай становив лише 17% нормального, і де по містах і селах вмирали люди з голоду, надіслала в Росію 65 вагонів збіжжя. А в Миколаєві, де врожай був тільки 4% нормального, викачали 8 вагонів збіжжя. Ще в березні 1922 року в Миколаєві, найбільш загроженому голодом, на вулицях красувалися заклики «Робітники Миколаєва, допомагайте голодуючим Поволжя».
Великою помилкою було б розглядати голод 1933 року як якесь відокремлене явище, не пов'язане з тими подіями, які відбувалися в Україні від початків визвольної революції аж до підготовки і самого здійснення першого в історії людства злочину масового народовбивства у формі штучного голоду, який був найстрашнішою ланкою в повторному ланцюзі злочинів московського більшовизму. Також було помилкою вважати, що трагедію 1933 року спричинили труднощі колективізації чи ліквідації так званого «куркульства як класу». Колективізацію в Україні було майже закінчено до 1933 року, а ліквідацію куркульства було доконано ще в 1929-30 роках. Українське селянство, що стало головною жертвою голоду, в основній своїй масі було вже колгоспним селянством, яке ніякого спротиву владі уже не чинило і ніяких труднощів їй не завдавало. Колективізація і розкуркулення проводились в той час не тільки в Україні, але й у Росії. І ось співставлення методів і термінів проведення цих заходів дає нам ключ до розуміння того, що лежало в основі страшної трагедії 1933 року. Трагедія, фіналом якої став 1933 рік, почалася 1929 року. Цей рік в історії Совєтського Союзу називають «роком великого перелому». Цього року влада почала ламати хребет українського селянина і силою заганяти його в колгоспи. І український селянин, звичайно, чинив опір, будучи прив'язаним до віками встановленого способу приватного господарювання. Так, незважаючи на спротив, 1929 року 8,6% селянських господарств було вже колективізовано. В Росії ж колективізація відбувалася повільніше, не дивлячись на те, що російський селянин звик до общинного користування землею і великого спротиву колективізації не чинив. 1929 року колгоспами було охоплено там лише 7%. 1930 року в Україні було загнано в колгоспи 65% господарств, в Росії – 59%. В 1932-му – в Україні 70%, а в Росії – 59%. Як бачимо, в Росії від 1930 до 1932 року ніякого поступу колективізації не було, і російських селян за це ніхто не карав. І російський селянин, що теж був об'єктом соціального експерименту, не зазнав шаленої колективізації, масового вивезення за межі батьківщини і масового вимирання, як це зазнав наш, український селянин. Слід також згадати, що розкуркулення, заганяння в колгоспи і немилосердна хлібозаготовля та штучний голод були створені і в тих національних республіках, де українці жили компактними групами, наприклад, на Кубані, в Алтайському краї і в Західньому Сибіру. В районах, де значну частину населення складали українці, розкуркулення і хлібозаготівля проводилося так, як і в Україні. Таким чином, совєтське народовбивство 1933 року було нічим іншим, як національно-політичним геноцидом, метою якого було винищення українців як нації. 1933 року. В Совєтському Союзі було офіційно оголошено, що головною небезпекою на Україні є місцевий український націоналізм. І Москва, змінивши попередньо компромісову національну політику, стала на жорсткий курс антиукраїнського національно-політичного терору. Москва не забула того, що якихось 10-12 років тому український народ створив і боронив свою Українську Народну Республіку. Не забула, що в деяких частинах України антимосковські партизанські загони діяли аж до 1923 року. Москва пильно і з турботою стежила за так званою українізацією і з тривогою та заздрістю приглядалася до праці української інтелігенції. І в ім'я збереження та зміцнення нової форми Росії – Совєтського Союзу, Москва розпочала національно-політичний терор. І першою жертвою цього терору було селянство, яке, за висловом Сталіна, являло собою основну армію національного руху. А щоб цю армію послабити, щоб перемогти її, Росія почала ліквідовувати трудових, зірцевих господарів, виселяти їх за межі батьківщини, заганяти решту селян в колгоспи і нарешті стала готуватися до нечуваного в історії штучного голоду. Хоч Москва і знала, що продуктивність колгоспів не була високою, але плани хлібозаготівлі для України визначалися в 2-3 рази вищі порівняно з розміром заготівель у кращі врожайні роки до колективізації. Відсотково з України бралося значно більше хліба, ніж з Росії та інших республік,
Бо в той час, коли гуртовий збір хліба в Україні становив лише 27% врожаю Совєтського Союзу, розмір хлібозаготівлі з України становив аж 38% заготівель всього Совєтського Союзу. Укладаючи плани хлібозаготівлі, совєтський уряд зовсім не брав до уваги потребу харчування селян. Передбачаючи голод в серпні 1932 року, ухвалено було закон, яким колгоспну власність проголошено священою і недоторканою. А кожен, хто посягав на неї, мав бути розстріляний або при пом'якшуючих обставинах ув'язнений на 10 років. За цим законом судили і розстрілювали навіть тих, що збирали колоски на полі, де хліб уже було зібрано і звезено. Сховища, в яких зберігався хліб, охоронялися посиленою вартою і сторожовими псами. Із індустріальних міст, головним чином російських, партія надіслала в села України 112 тисяч комуністів, які разом із місцевим шумовинням творили бригади по хлібозаготівлі. Ці бригади так ревно працювали, що відбирали в селян все – насіння для весняної посадки, вузлики з квасолею чи горохом і навіть хліб, посаджений пектися в печі. І ось після такої хлібозаготівлі чи пак підготовки до голоду восени 1932 року селяни не мали вже чого їсти. Ще весною 1932 року, коли став відомий план хлібозаготівлі для України, українські комуністи, які до цього старанно допомагали Москві грабувати українських селян, збагнули неминучу катастрофу. Думаючи, що Москва не знає справжнього становища в Україні, Скрипник, Чубар і Петровський неодноразово зверталися з проханням до Москви зменшити тиск на Україну, вказуючи на критичний стан українського селянського господарства і попереджуючи про небезпеку катастрофи. І відповідь вони дістали. Влітку 1932 року в Харкові скликано спеціальну третю всеукраїнську партійну конференцію, на якій надіслані з Москви соратники Сталіна Молотов і Каганович заявили, ніяких поступок чи вагань у питанні виконання завдань, поставлених партією і совєтським урядом перед Україною, не буде. І щоб показати, що Москва сльозам помираючих не вірить, в листопаді 1932 року московський уряд касує постанову Української Республіки про видачу колгоспникам авансу на трудодні з нового врожаю. Наказано було не тільки припинити видачу колгоспникам зерна, але й відібрати вже видане. Відібрати наказано було і здати на хлібозаготівлю. Та не дивлячись на такі драконівські заходи, план хлібозаготівлі Україна виконати не могла. Наприкінці 1932 року за наказом з Москви в Україні провадиться акція типової воєнної блокади цілих сільських районів. Блокади, яку зазвичай застосовують тільки чужинецькі армії на ворожій території. До 1 грудня вже було зареєстровано 2500 випадків людоїдства. 6 грудня 1932 року Рада народних комісарів постановила, в зв'язку з ганебним зірванням кампанії хлібозаготівлі, що його організували контрреволюційні елементи з участю і навіть на чолі з деякими комуністами, Рада народних комісарів вирішила застосувати до, перечислюється 86 районів України, такі репресивні заходи, припинити постачання цих районів споживчими товарами та стримати всяку державну і кооперативну торгівлю. В цих районах закрити всі крамниці та вивезти з них наявні товари. Заборонити колгоспникам і одноосібникам всяку торгівлю речами широкого вжитку, припинити всякі кредити для цих районів та відтягти назад усі вже їм надані, змінити особовий склад місцевого керівництва, усунувши звідти всі ворожі елементи, перевести це ж і в колгоспах. Такими і подібними надзвичайними методами викачано було з українських колгоспів до кінця 1932 року 4,7 мільйонів тонн хліба, що становило тільки 71,8% плану. 24 січня 1933 року Москва прямо і безпосередньо затакувала партійне керівництво України, висловивши йому офіційно вотум недовір'я. За ухвалою Центрального комітету партії було призначено і послано в Україну, як і за Леніна, кращі сили. Цілий штаб відповідних московських урядово-партійних і політично-поліційних керівників на чолі з відомим російським комуністом-шовіністом Павлом Постишевим, який фактично став намісником Москви в Україні. В народній книзі меморіалі «Голод 33» про перші кроки урядування Постишева в Україні на сторінці 580 подано таке, далі цитата. У березні 1933 року, невдовзі після призначення на Україну секретарем ЦК Постишева, Сталін викликав його, Косіора та Балицького
і в присутності Молотова, Калініна, Кагановича та Ягоди давав ряд руководящих указаній щодо політики в Україні. На прощання, вийшовши з-за столу, він наблизився до Постишева, поблажливо поплескав його по плечах та зі своїм сатанинським гумором промовив, тихо всміхаючись: «Ти, Паша, назначен нами в ролі главгола», мається на увазі головнокомандуючого голодом. «І з цим оружием зробиш більше, чим Семен несколькими конними арміями. Стасік, Касіор, немного розтерявся, у тебе рука железная, на тих слізняков, Чубар Петровський, не обращай внимания». На тому попрощалися. Хіба такий монолог не промовляє за заздалегідь спланований голод? На тій же сторінці подається, що до 15 квітня 1933 року посела гасали уповноважені ОГПУ, збирали дані від сільрад та кожної п'ятиденки звітували в райвідділ ГПУ, а ті – вище. Так, наприклад, Харківська область звітувала мовою оригіналу так. За п'ятидневку по району була заготовлена, закуплена стільки-то голов різного скота. Боліють по району ящерам стільки-то голов. Ось так люди добрі, людей, що загинули з голоду, числили в звітах головами худоби. А під виглядом худоби з ящером треба було розуміти кількість випадків людоїдства. Де взяти слів, аби це варварство затаврувати? З Харкова зведені дані негайно надсилали до Москви голові ОГПУ СРСР Ягоді, а він – Сталіну. Але це не був точний облік. Голодні люди тікали із сіл в міста, а кому вдавалося – до сусідніх республік. Їхні трупи валялися уздовж залізниць, в полях і на вулицях міст. Цих людей ніхто не враховував, бо вони вважалися нічийними. Їх звозили до загальних ям, часто ще напівживих. Далі цитата. В уряді УРСР про всю пекельну статистику знали лише Касіор, Постишев, Хатаєвич та голова ГПУ Балицький. А Петровський, Чубар, не кажучи вже про Скрипника, про це не інформувалися. Вони знали про голод тільки взагалі. Як бачимо, місія Постишева в Україні полягала в тому, щоб на базі вже організованого голоду, яким було паралізовано і виключено з розгриз сил на Україні її головну національну масу селянство, організувати і провести розгром відродженої за часів українізації національної культури, української інтелігенції та українських елементів Комуністичної партії України. Постишев дуже швидко дав зрозуміти українцям, що він приїхав в Україну не для того, щоб її рятувати від голоду, а щоб рятувати українців від української мови, яка, мовляв, почала відриватися від російської мови через шкільництво українських націоналістів та через помилки українських комуністів, які, мовляв, допустилися націоналістичного ухилу. І почалося стинання голів тим, на кому лежить тягар історичної провини за спрямування розбитих сил Української революції 18-21 років у річище так званого інтернаціонального комунізму під контролем Москви. 1 березня 1933 року Постишев усуває Чубаря з посту голови Української Радянської Республіки, а Скрипника з посту комісара освіти. Цього ж місяця за постановою ГПУ розстріляно 35 керівників Народного комісаріату земельних справ разом із комісаром Конором Палащуком, а 40 інших осіб заарештовано і знищено пізніше. Виарештовано і знищено майже всіх письменників групи «Західня Україна», а також керівників інших літературних організацій. Погромлено історичні літературознавчі інститути Академії наук. Масово винищено всіх провідних українських комуністів із лав колишніх боротьбістів та окапістів. У травні 1933 року в Україні повністю панував режим жахливого терору і голоду. Село вмирало. Вмирали не одиниці, а цілі сім'ї, села. Зойки конаючої України неслися до Кремля, але кремлівські стіни до стогону української дитини, української матері були глухі. І це в той час, коли на залізничних станціях стояли під дощем вагони, наповнені хлібом, коли елеватори в Україні були переповнені зерном, і нарешті тоді, коли в містах і селах Росії не відчувався брак хліба. Україна, житниця Європи, вкрилася трупами тих, що, на думку московських теоретиків національних проблем, являються основною проблемою національного руху. Згідно з найскромнішими підрахунками, на підставі порівняння самих лише даних совєтської офіційної статистики, кількість заморених голодом українців за час лише одного року разом із числом відсутнього приросту населення дорівнює щонайменше 7 мільйонам. Ця втрата була страшнішою, ніж число втрат України вбитими за 4 роки Другої світової війни. Дорого коштує нам крута зміна національної політики Москви в Україні.
для слави великої неділимої більшовицької Росії знищено 1/5 частину нашого народу, головним чином селянства. Разом з ними знищено 80% культурно-творчих кадрів України, в тому числі й письменників. І як покарання за провину українського комунізму, що дався під облуду московської демагогії, 45% членів Компартії і 49% членів Комсомолу було виключено і репресовано в ті роки. На базі такого погрому Москва змогла в 1933 році повністю змінити національну політику в Україні і розпочати шалену русифікацію українського шкільництва, преси, не кажучи вже про цілковиту русифікацію державно-адміністративного і господарського життя. За допомогою народовбивства 1933 року Москва змогла приступити в Україні до здійснення нарешті й того курсу на злиття й ліквідацію української нації, що неухильно продовжувався в Україні до розвалу Совєтського Союзу. Наслідки цього курсу боляче відчуваються й тепер у нашій вже самостійній державі. 60 років минуло від того часу, коли Москва винищила нам понад 10 мільйонів селян, в додаток до 5 мільйонів жертв голоду 1921 року. Ніхто і ніщо не витре з нашої пам'яті того жахом оповитого 1933 року. І ті могили поодинокі і спільні, в яких лежать діти, що померли, не зазнавши радості життя, могили, в яких лежать українські селяни, замучені жорстоким ворогом, вони, ті могили, були, є і завжди будуть грізним обвинуваченням Москви і попередженням та закликом до живих і ненароджених не забути їх і прикласти всіх зусиль до того, щоб в Україні, тепер уже самостійній, був такий лад, при якому долю нашого народу вирішуватиме наш народ, а не Москва. Причому той народ, який бажає справжньої самостійності нашої держави, а не комуністичні крутії, які не уявляють свого життя без політичної підлеглості Москві. Бо це вони своєю нерішучістю, безпринциповістю довели до того, що вже частіше почали лунати голоси в Україні про відродження Совєтського Союзу. І ще тоді, коли ні в одній колишній країні Африки чи Азії не чути голосів про бажання повернутися в імперію. Там долають болі становлення на ноги, болі росту, але й гадки не мають про втрату своєї самостійності. Та правду казати, і в метрополіях колишніх колоніальних держав ніхто не думає про поновне загарбання колишніх колоній. Але в Москві ще не бракує таких, які не можуть примиритися з розпадом Московської імперії. Московська преса і телебачення з Останкіно часто згадують їхні імена. Жириновський, що мріє відродити Російську імперію, в складі якої були б Польща і Фінляндія, віце-президент Російської Федерації Рудський, який кілька тижнів тому заявив в місті Орел, що скоро вже повернеться в ужиток совєтський народ. Не останній серед відроджувачів імперії є московський православний патріарх, навіть відомий всьому світові дисидент Олександр Солженіцин, який роки провів у концтаборах разом з українськими дисидентами, і той так хоче обустроїти Росію, щоб Україна знов стала її колонією. Не бракувало таких російських діячів і в минулому. В солідній праці Джеймса Біллінгтона «The Icon and the X» – інтерпретація історії російської культури. Багато місця уділено митцеві Малярові Олександрові Іванову, який ще в 19 столітті в одній із статей із серії «Читаючи Біблію», що їх він надсилав газетам Росії із Риму, в релігійно-шовіністичному запалі вигукував, далі цитата, «Світ даремно чекає друге пришестя Ісуса Христа. Він уже тут, Ісус Христос, повернувся на землю в образі російського царя». Кінець цитати. Таких Іванових, Жириновських, Руцьких, Касатонових, Громових та їм подібних не бракує й тепер. Своїми відвіданими Криму вони підтримують там тих, хто прагне повернення в минуле, у відроджену Московську імперію. Поборюючи ці ворожі нам тенденції, діаспора і українські патріоти на батьківщині мусять завжди пам'ятати жертви московського голодомору, які своїми муками і смертю заповіли нам боронити нашу самостійність, бо тільки вона є гарантією того, що злочин 1932-33 років ніколи не буде повторений.